трибуни і запитання до пана Разумкова. Слухайте, ну, а як він мог бути некритичним? Ну, проаналізуйте ці два роки роботи парламенту. Це були два роки знищення парламентаризму. І при всіх талантах пана Разумкова, при його дипломатичності, при його абсолютній нормальній позиції, але його особистій, фактично ним керувала оця монобільшість, яка вирішила, що їм народ довірив все, значить можна робити все, що завгодно. Знаєте, я перечитав останній виступ, спочатку скажу про що, а потім скажу кого. Нам народ довірив владу. Ми тепер маємо право змінювати все, закони, конституцію. Ми маємо право робити все, бо прийшла молода команда. Це вам нічого не нагадує? Це виступ Адольфа Гітлера перед новим Рейхстагом. От коли влада думає, що їм дозволено всі, а хіба не так думав Янукович? Тому для нас зараз є один єдиний варіант, як країна може вийти із кризи. Уже косметичні ремонти, відставка прем'єра, чергова відставка чергового міністра, причому в третє, в четверте, вже ні до чого не приведе. На жаль, поки тут сидить парламентська більшість в складі «Слуг народу» і двох груп, тут нічого не зміниться. Голосувати за відставку. Попри регламент, оскільки не пройшов відповідний термін, за два дні ви не отримали звіт від Разумкова, це була пана Дмитра Разумкова. Попри те, що пан Разумков дійсно був прибільником регламента, ми підійшли. Я вчора, дивіться, я вчора особисто підійшов до Разумкова. Мої колеги з ним спілкувалися. Ми спитали, є порушення регламенту. Ви будете подавати в суд? Він каже, ні, я хочу, щоб ця ситуація вже була доведена до суду. Я за те, щоб було голосування в таких умовах. Тобто, коли я чую про порушення регламенту з одного питання, а при цьому ми розуміємо, що ми як опозиція в порушення регламенту навіть цього не доловили, були позбавлені всього, право вносити законопроекти. Ми ж не вимагали від них голосуйте за наші законопроекти, але принаймні хоча б один-два законопроекти включайте в порядок денний на весь тиждень. Із 100 законопроєктів один-два від опозиції. Ніколи цього не робилося. Тому я ще раз кажу, якщо брати, наприклад, і порівнювати там Разумков, Стефанчук чи Корнієнко, ми чудово розуміємо, що Разумков і підготовлений набагато краще. І він мав хоч якісь поняття про моральність, честь. Але вибачте, коли ним керує ця монобільшість, у якої, ну ви після виступів, я думаю, голів комітетів все зрозуміли, виявляється, Разумков винуватий і в тому, що коронавірус бо вас допустив до стін парламенту, виявляється, Разумков винуватий в усіх економічних бідах, Разумков в усьому винуватий. Ну знаєте, це мені нагадує так старі кадри із «Убіть дракона», де потім отакі, як вони, відповідаючи перед народом, кажуть, ну, понімаєте, нас цьому учили. Ну, от ми молоді були, неопитні, ну, нас так учили. Ну, на це їм відповіли. Але чомусь ви виявились найкращими учнями скотини. Пане Кафій, чому ви голосували за цей абсурд? Причина, чому ви голосували? Це не абсурд. Це не абсурд. Це крах цієї монобільшості. Уже не початок краху. Початок краху був тоді, коли ця монобільшість в порушення своїх принципів почала протягувати закони, які абсолютно не відповідали навіть їх програмовим цілям. Чому ж не було Юлії Володимирівни Тимошенко? До Юлії Володимирівни. Це моя позиція. Так, а Стефанчук буде кращим? Він не буде так? Слухайте, ну для того, щоб прикривати те, що творить ця влада, можливо, треба врятувати Дмитра Разумкова від цього. І дати можливість, без сумніву, я вважаю, що ця людина попала не в ту команду з його талантом. Саме тому я і протягнув йому руку з трибуни, сказавши про те, що ми не виключаємо і вбачаємо його як одного з учасників майбутньої коаліції в наступному році. Це було рішення фракції чи вас просила «Слуга народу»? Це було рішення фракції, яка сьогодні зранку зібралась і ухвалила два рішення. Крім того, передбачаючи ваше друге питання, рішення стосовно голосування за Стефанчука було рішення фракції не голосувати. Так, а «Слугам» не